Можу окремо зазначити, що керівництво Міністерства внутрішніх справ зараз здійснює серйозні кроки щодо виявлення і притягнення до відповідальності корупціонерів найвищого ешелону влади. Але корупція в країні і на середньому, і на нижчому рівні. На даному етапі Міністерство внутрішніх справ повинно стати основою боротьби з корупційними правопорушеннями. Урядом, президентом і парламентом прийнято низку рішень щодо нових законів і реальної антикорупційної боротьби і створення як Національної антикорупційної комісії, так і Національного антикорупційного бюро. Сподіваюсь, що в найкоротші терміни глава держави прийме рішення про призначення керівництва Національного антикорупційного бюро, і уряд вже виділив кошти на те, щоб це бюро було створено швидко, ефективно і приступило до виконання своїх обов'язків. Споглядаючи на останні події, в тому числі і рішення судів, коли суди випускають корупціонерів під умовні застави, уряд вносить до парламенту зміни до кримінально-процесуального законодавства і до кримінального закону з метою суттєвого посилення і підвищення відповідальності корупціонерів. В тому числі і з тією метою, щоб за копійчані застави їх не випускали, а потім по всьому світу їх шукали –